Понад рік тому 12-річний Максим Бровченко разом з мамою евакуювався з захопленого Бердянська. Після тривалої адаптації в Запоріжжі вирішив, що буде допомагати військовим, аби скоріше повернутися додому. Для цього малює космічні та патріотичні полотна, після продає їх. За цей рік передав понад 100 тисяч гривень на допомогу ЗСУ. За 2023 рік намальовано около 50 картин. Коли я малюю, я не можу знати, що я малюю. Не знаю. Як таке входить, я теж не знаю. Цьогоріч Максим представив свої роботи всій Україні. Загалом понад 30 персональних виставок. 27 картин продав на аукціонах. Нині взявся за нову роботу. Розмальовує каски російських військових, які йому передали волонтери. Це трофейні російські каски. Ось такі. Мене попросили розмалювати цей шолом або каску. Просто розмалювати і щоб і виставити на аукціон. Мати Максима Оксана Бровченко розповідає, цей рік для її сина видався важким через адаптацію у новому місті та обстріли. Втім, був і насичений приємними подіями. Наприклад, хлопець зустрічався з Валерієм Залужним та подарував йому свою картину, де зображені українські військові. У свою чергу отримав від головнокомандувача ЗСУ полотно з його автографом, яке тепер пропонує обміняти на леопард для наших захисників. Два місяці тому він зустрічався з міністром МВС, також передав йому картину, на якій був зображений контрнаступ, який благословляє лялька Мотанка. Це подарунок, мабуть, нашій всій великій системі МВС, яка вистояла з перших днів війни. І це подарунок і нагадування нашому ворогу, що ті мішки, бачите, справа і зліва, це груз 200 на Росії. Донатить Максим не лише на армію. Півтора місяці тому презентував власну книгу під назвою «Планета А», якою хотів показати бачення світу очами аутистів. Малюнки до книги хлопець створював самотужки. Мені було приємно, що вона вийшла, що вона зараз у продажі, тому що я чекав на це. Три роки вона ще до війни була написана. З книг допомога піде для дітей-аутистів. Макс, окрім того, що допомагає ЗСУ, він також допомагає дітям-аутистам в Україні. Тому що Макс сам аутист, він розуміє, з якими складнощами він стикався, і тому допомагає. Також Максим проводить майстер-класи і навчив близько тисячі дітей по всій Україні малювати. Каже, показує дуже просту та нетрадиційну техніку, яку зможе опанувати кожен. Я часто роблю майстер-класи і показую, що малювати – це легко, не складно, тому що вони не складні і короткі. І ми малюємо галактику. Вони малюють губками. Це така арт-терапія, яка дозволяє не лише отримати задоволення, а також трошечки розвантажитися і навчитися. У наступному році, каже Максим, найбільше чого хоче – це повернутися у рідний Бердянськ. Перемоги. А ще що? Поки невідомо. Просто перемоги хочу. Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.